Українці проголосували. Позачергові вибори до парламенту відбулись. Усе пройшло спокійно, втім не без порушень. І тепер головні питання дня. Чи справдились попередні підрахунки соціологів і хто увійде до нової Верховної Ради? Отож, яким бачить подальший розвиток подій в країні львівські експерти, розкажемо вже за мить. Хотіли нові обличчя та змін. За таким критерієм українці підійшли до вибору нового парламенту. Хтось вперше ознайомлювався із кандидатами зі свого округу безпосередньо на дільниці, хтось обмірковував своє рішення задовго до дня голосування. Втім, волевиявлятися йшли неохоче, бо ж проголосувала лише половина жителів Львова і області загалом. Така явка, яка в нас була в обід, що в нас навіть в обід спостерігав, перша година спостерігався час, 10 хвилин, коли ніхто не заходив на виборчу дільницю. Це є кричущим фактом того, що дуже велика пасивність виборців на сьогодні є. У поліції зазначають, день голосування пройшов доволі спокійно, без системних відхилень. Втім, перш ніж закрити дільниці, до правоохоронців надійшло понад 70 звернень із можливим порушенням. Чи не найбільше таких інцидентів трапилось саме в районах області. Одні дозволяли виборцям голосувати без паспорта, інші не дотримувалися вимог виборчого законодавства. У Львові ж на одній ділянці жінці видали одразу 10 бюлетенів. Та чи не найбільше галасу на дільниці наробила 94-річна бабуся. Вона мала голосувати вдома, як така, що не здатна самостійно пересуватися. Проте жінка почала скандалити, вимагати, щоб їй надали можливість проголосувати власне на дільниці. Але жінка не захотіла кидати бюлетень у переносну скриньку і знову влаштувала гвалт. Поки виборча комісія шукала її рідних, виборчиня заснула. Прокинувшись, пані зрозуміла, що їй не поступляться. Порвала бюлетені і з'їла. Сюди. У суботу не можна. Вибори відбули, а далі найцікавіше. Підрахунок голосів. В соцмережах немає спокою від даних екзит-полу. З великим відривом на першій сходинці впевнено осіли «Слуги народу». Більше 10% набрала опозиційна платформа «За життя». Трійку лідерів замикає «Європейська солідарність». Недалеко від них відірвалася «Батьківщина». І п'ятірку прохідних замикає «Голос». Сюрпризу не сталося, в принципі, ті показники, які нам показувала соціологія, вони, в принципі, і справдилися в тій чи іншій мірі. От мажоритарка, безумовно, в певній мірі здивувала, тому що прогнозували «Слузі народу» приблизно 50-60 мажоритарних мандатів. Зараз бачимо, що це в два рази більше, що дає їм можливість, власне, формувати монокоаліцію вперше в історії України. Тепер багатьом цікаво спостерігати, як далі розвиватимуться події, хто з ким почне об'єднуватися і до кого буде в опозиції. Попри все, більшість представників «Слуг народу» в парламенті не надто тішить експертів, бо щоб прийняти те чи інше рішення, їм не потрібна буде підтримка інших політсил. У них і так є 226 голосів для прийняття будь-якого важливого рішення, окрім там внесення змін до Конституції, які потребують все-таки якоїсь коаліційної домовленості ситуативної, щоб мати 300 голосів. А загалом, в принципі, будь-які кадрові призначення, будь-які рішення, які пов'язані з прийняттям різних законів, визначення, по суті, курсу держави, внутрішній, зовнішній політиці, в принципі, в них є повний карт-бланш. До прикладу, не встигли ще підрахувати голоси, як президент вже почав пропонувати кандидатури на пост прем'єр-міністра. Тільки от за законом це не входить до його повноважень. Тобто ми вже бачимо, що Зеленський, маючи, будучи президентом, маючи свою вже велику частину депутатів, ще поки що не знаємо, чи більшість, але значну частину депутатів у Верховній Раді, таким от способом він демонструє, що він має цю владу, і це може призвести до монополізації влади. І така кількість нових облич також не тішить експертів, бо ж тепер у Верховній Раді більше шоуменів та зірок, ніж фахівців. Оновлення парламенту України – це те, що повинно було статися, і те, що потрібно було для України. Але, на мій погляд, він мав оновлюватися більше професійними людьми, зокрема професіоналами у вузьких галузях, особливо професіоналами в галузях економіки. Якщо не буде консолідації всіх політичних партій, які прийшли до парламенту, буде розбрат, будуть різні турбуленції. Однозначно, старі партії, старі обличчя, якщо вони не будуть долучені до коаліції, вони почнуть свою гру на дискредитацію нової влади. А поки ж ЦВК продовжує підраховувати голоси, деякі кандидати вже заявляють про фальсифікації. Мовляв, за попередніми соцдослідженнями результати в певних округах Львівщини мали бути зовсім іншими. Валерія Паненко, Юлія Ковтун, Григорій Сюцькін. Правда тут.